Ну, ну спали, ну я ж кажу, я ж не поняв. Воно як стекла летять, все на голову сипеться, я нічого не поняв. Взагалі думав, десь на вулиці, я виходжу, півхати немає. 47-річний Микола евакуювався до села Привітне Широківської громади разом із 7-річним сином та матір'ю. Тікали від обстрілів. Тепер, каже, їхній прихисток відновленню не підлягає. Будинком з цим, як нам сказали, вже все, він встановлення. Та ми ж самі переселенці, ми не те саме, ми поняли, ми з Оріхова приїхали. Ми тут з апреля, а мама ось очки неділю назад приїхала. Там під обстрілами була не разу нічого, тут засипало. 70-річна мати Миколи під час обстрілу спала у прибудові. Жінку шпиталізували до однієї з запорізьких лікарень, розповідає голова Широківської громади Денис Коротенко. Стояння середньої тяжкості, осколочних ранень немає, її завалило в дахом, тупі травми живота і грудних клітин. Вибуховою хвилею знесло частину даху та повибивало шибки і у сусідньому будинку. Якби кришу зносило, от стекла і кришу, то встала, подивилася, криші немає. Сусідка родини переселенців Ганна Вадимівна показує вибиті шибки. Розповідає, цієї ночі, на щастя, була у Запоріжжі, у родичів. Ну хай Бог дає Путіну довгі життя в глибоких муках. Ну нічого, ми переживемо, це таке. Через обстріл у селі пошкоджено 12 приватних будинків. Родині Миколи шукають нове помешкання, сказав голова громади Денис Коротенко. Валентин Пересипкін, Геннадій Корчененков, Суспільне новини, Запоріжжя.